До нас приєдналася гостя нашої студії. Це Алла Волоха. Вона професорка і доктор медичних наук. Говоритимемо про ймовірну другу хвилю коронавірусу в Україні. Доброго ранку, пані Алло. Вітаємо вас у нашій студії. Доброго ранку. Доброго ранку. Скажіть, будь ласка, ось на сьогодні продовжують діяти карантинні обмежувальні заходи по всій Україні. В деяких регіонах вони сильніші, так? Тому що Україну поділили на регіони відповідно до епідеміологічного стану. Всім цим регіонам присвоїли кольори і кожного тижня змінюють оці всі дані і цю всю статистику. Приглядають зони. Так, тим не менше, є країни, які вже майже повністю скасували карантинні обмеження. І з іншого боку, є інформація від науковців, вчених та лікарів про те, що світом вже починає ширитися друга або навіть третя хвиля COVID-19. Де правда? Можна сказати, що в деяких країнах дійсно починається друга хвиля, а ті, які, скажімо так, пережили вже першу хвилю, і в них спостерігалось суттєве зменшення захворюваності. А в деяких країнах, напевно, ще продовжується перша хвиля і продовжує зростати захворюваність. Угу. От, наприклад, такі країни, як Бразилія, Індія, в них спостерігається постійний ріст захворюваності. Тут однозначно ще немає мови про другу хвилю. Це через те, що вони вчасно не запровадили певні карантинні заходи, чи чому такий перебіг? Чому така різниця в перебігу пандемії? А в них пізніше почалась захворюваність. Угу. І вони, якби, скажімо так, пізніше стартували. Ті країни, в яких раніше почалась захворюваність, і в яких вона різко зростала, завдяки запровадженим карантинним заходам, вони змогли дійсно цю першу хвилю, скажімо так, максимально подавити, угу, зменшити її. І в такому випадку, дійсно, якщо послаблюються карантинні заходи в цих регіонах, то мова, напевне, буде йти про другу хвилю. І угу, це можна дійсно, напевне, бачити по деяких європейських країнах. Тобто різні країни, тобто переважно все-таки йде запровадження карантинних заходів. А все-таки можна сказати, що від них відмовляється досить невелика кількість країн. Угу. Що робити Україні? Чого очікувати Україні? Ми очікуємо другої хвилі? Напевно, в нас ще продовжується, скоріше всього, перша хвиля. Тому що в нас не було, скажімо так, такого вираженого спаду захворюваності. В нас була невелика захворюваність під час суворого обмеження, під час карантинних заходів запроваджених. До речі, ми бачимо статистику, динаміку COVID-19 в Україні від квітня цього року. Ми бачимо таке поступове зростання і... А останні тижні ми бачимо більш, напевне, вже стрімке зростання, можна сказати. Угу. Так, тобто... у нас щодня антирекорди, близько 2 тисяч захворювань. Як бачиш на графіку, то там постійно зростало, не було якогось спаду, не могло такого періоду, у нас коли не було такої, було дійсно, стабільно. Справжньої такої хвилі, щоб нас спостерігали суттєве зменшення після початкової захворюваності. У нас початкова захворюваність була не дуже велика. Угу. Але зараз, скажімо так... Подовження карантинних обмежень сприятиме тому, щоб ось ця крива, яку ми тільки що бачили на графіці, йшла донизу? Скажімо так, потрібно їх дотримуватися. Тому що не всі дотримуються. І не всі дійсно правильно розуміють, що треба виконувати всі необхідні заходи, які регламентовані в тому чи іншому регіоні згідно карантинної зони. Якщо дотримуватися, якщо виконувати, то ми не повинні бачити такого стрімкого зростання захворюваності. Хотілося б стабілізувати ситуацію взагалі. Угу. Тобто, незважаючи на те, що карантинні заходи запровадили, є рекомендації стосовно того, як оберегтися, все одно кількість захворюваних продовжує зростати через те, що люди просто нехтують, нівелюють. Люди нехтують, дійсно. Цікавить мене таке питання. Багато хто говорить про те, що коли вже перехворів на COVID-19, то в людини існує певний імунітет. І ось ми сьогодні навіть говорили про те, що уряд Угорщини вимагає довідку про те, що ви вже перехворіли на COVID-19, і тоді можете спокійно в'їжджати до країни. Але чи є гарантія того, що не захворіємо вдруге? Я знаю, що у нас в Україні навіть є 2 випадки того, що повторно заразилися COVID-19. Так, імунітет, він пожиттєвий? Імунітет, який утворюється після того, як перехворів на COVID-19, він пожиттєвий чи тимчасовий? Бо є теорія, що він триває, тримається лише 2 або 3 місяці. Імунітет справді є.
А щодо пожиттєвого, напевне, мало ймовірно, знову ж ми не можемо сказати, тому що ми бачимо, ну скажімо так, ну скільки, ну десь півроку реально ми можемо спостерігати і можемо дослідити, як довго працює імунітет. А імунітет формується, виробляються антитіла. Знову ж, якщо людина хворіє на легку форму, то частіше всього ці антитіла на дуже низькому рівні. Або вони можуть взагалі бути на невизначальному рівні. І тому що до запровадження такого паспорту дуже скептичне відношення, тому що людина може перехворіти, і в неї може не бути антитіл. Але при цьому формується досить непогана все-таки відповідь клітинного імунітету. Угу. Тому вважається, що після того, як людина перенесла захворювання, все-таки вона захищена. А ми можемо орієнтуватися щодо даних імунітету на попередні захворювання на коронавірусні інфекції. Uh-huh. І згідно тих даних, досліджень, які були проведені SARS-CoV-1 і MERS, було показано, що імунітет триває десь близько кількох років, і потім він поступово знижується. Дійсно, але клітинний імунітет все-таки формується. І ті дослідження, які проводяться щодо SARS-CoV-2, все-таки говорять про те, що навіть якщо в людини немає антитіл, в неї є захист клітинної ланки імунітету, і вона захищена. Але це перевірити достатньо складно, хоча, в принципі, такі, скажімо так, теж можливі варіанти, але це вже дуже обмежена можливість. Але якщо немає антитіл, тут складно сказати. І людина може бути захищена, навіть якщо в неї немає антитіл. З іншого боку, дійсно є повідомлення про повторні випадки. Але це поодинокі випадки. Uh-huh. При багатьох інфекційних хворобах можливі повторні випадки захворювання. Тому тут складно сказати. Ми будемо бачити далі, наскільки велика імовірність цих повторних випадків. Очевидно, є невелика частина людей, яка може і не сформувати достатньо гарний імунітет. І може захворіти. Можливо, це якісь індивідуальні особливості імунної системи є в деяких людей. Отже, це лише поодинокі повідомлення. Угу. Вони не є масовими, щоб говорити про те, що імунітет формується поганий, він швидко знижується і не захищає. Угу. Але щодо імунного паспорту, це дуже великий скепсис і насправді ніхто наразі такого не запроваджує в розвинутих країнах. Що стосується вакцинації, наскільки відомо, вона й досі перебуває в розробці. От коли дійсно з'явиться вакцина від COVID-19, чи приведе вона до того, що від COVID-19 можна буде позбутися на глобальному рівні, чи все одно ми будемо, скажімо так, воювати з цією хворобою від країни до країни, якщо можна так сказати. Насправді, да, питання дійсно цікаві, і на них немає, напевно, ще кінцевої відповіді. А вакцини дійсно розробляються, і на сьогодні вже 5 вакцин проходять третю стадію дослідження. Тобто, насправді, ми можемо... Це остання? Чи це остання, угу. Да, це остання, третя фаза дослідження. І після цього вони вже можуть впроваджуватися. Угу. Тобто, десь до кінця року, напевне, вони можуть вже бути впроваджені в реальну клінічну практику. Але, знову ж, це в невеликій кількості, спочатку лише. Тобто ми не говоримо вже наразі дуже швидко про масову вакцинацію. Uh-huh. Оскільки ще немає кінцевих даних, як гарно працюють вакцини, як ефективно вони захищають, ми не можемо наразі так прогнозувати глобальний захист за допомогою вакцинації. Можливо, він і ймовірний, тому що розробляється велика кількість вакцин. Знову ж, вакцини з різним механізмом дії. І є все-таки прогнози, що вони можуть непогано захищати. Але для того, щоб сформувати колективний імунітет і колективний захист, має бути досить великий рівень охоплення вакцинацією. І тоді вже можемо говорити про зменшення захворюваності. Наскільки вона швидко взагалі зникне повністю, це теж питання дискутабельне. Тому ну, є речі, які досить складно прогнозувати на сьогодні. Ми можемо застосовувати певною мірою математичне моделювання і ще деякі речі прогнозувати. Але прогнозувати все повністю досить складно, оскільки це нова інфекція. Угу. Певною мірою ми орієнтуємося на подібні коронавірусні інфекції, які були в минулому. Але знову ж є певні відмінності, і тому говорити складно.
Багато людей говорять про те, що COVID-19 взагалі не існує, тому що вони кажуть, ви знаєте, наприклад, знайомих, які перехворіли на COVID-19? О, так, серед ваших друзів. Або серед ваших друзів є хтось? Так от, ми хочемо зараз поспілкуватися з людиною, якої виявили цей вірус раніше. Зараз вже все добре. З нами на прямому зв'язку Олена Кравець, акторка, в якої виявили свого часу цей вірус. І ми зараз її розпитаємо, як усе відбувалося. Доброго ранку. Доброго ранку. Пані Олено, розкажіть, а чому взагалі ви вирішили зробити тест? Тому що якось ввечері, здається, 16 або 17 серпня, я відчула підвищення температури, такий озноб. Ну, такі звичні дуже симптоми. Була 38, утром, зранку я прокинулася вже 36,6, але розуміючи ситуацію, скажімо так, вирішила піти зробити тест, ну, щоб не ризикувати і спілкуючись з іншими в тому числі. А що після того, які ваші дії були, і чи були потім симптоми протягом періоду? Я так розумію, що ви пішли на самоізоляцію, так, після того? Так, в мене підтвердився ковід, я пішла на самоізоляцію, ізолювалася у спальні. Ну, справа в тому, що в мене ще чоловік перехворів до цього і навіть зачепила одного з малюків, Катрусю. Але в неї було все безсимптомно. В мене ще два дні була температура 37,5 тільки під вечір. Потім зник смак та відчуття запахів. До речі, здається, я до сьогодні не відчуваю смаки. І їжа як сенс, вона втрачає цю свою функцію. Потім ще був кашель такий сухий. І трошки, ну, така, знаєте, ломота така в тілі, і я дуже-дуже швидко втомлювалася. Mm-hmm. Тобто там якийсь чайочок зробила, там сніданок дітям, і все. І все, і хочеться вже полежати. А які у чоловіка ще були симптоми? У чоловіка тільки ломота в тілі. Mm-hmm. І кашля не було в нього. Ну так, дуже рідкий. І що ще... Слабкість, так. Угу. А приймали якісь ліки? Чи це було лікування таке, чай, постіль? Так, чай, водичка, водичка. Водичка. Чай не хотілося, так. Вітамін С, угу. І комедії. Це прекрасний, гарний настрій. Пані Олено, розкажіть, от мені здається, чесно кажучи, я теж робив тест свого часу на COVID-19, і мене просто переповнювали емоції два дні. Я не знав, чи це він буде позитивним чи негативним. Якщо буде позитивним, що робити? Які емоції у вас були, коли ви дізналися про те, що тест все-таки позитивний? Ну, так, серденько захвилювалося, чого скривати, є. Був такий страх, тому що, ну, я знала людей, які важко хворіли. І сподівалася, що я не буду серед них. Просто вирішила заспокоїтись, діяти за обставинами, вирішувати проблеми по мірі їх надходження. І... все, тобто слідкувати. А ще я придбала пульсоксиметр і вимірювала рівень кислороду у крові. І це мене дуже заспокоювало, коли я бачила там 99-98. Угу. Ну, ви кажете, що у вас досі не повернувся смак. Що можете сказати людям, які не вірять у COVID-19? Що б ви їм хотіли сказати? Ну, дивіться, він є, як і будь-який інший вірус, у який ви вже увірували. Ну, тобто, з появою ковіду інші віруси, вони нікуди не зникли. Вони є, і ми також всі хворіємо і ОРВІ, і можемо три дні провалятися там з нежиттю. Так, він є. Дякуючи Богові, ми його перенесли всією сім'єю майже у легкій формі.
Ось, але так, треба поберегтися. А ви робили другий раз повторний тест вже? Всі члени так, вашої родини? І виявилося негативний? Не виявлено. Ця не виявлено. Фраза «не виявлено». Вона така доленосна зараз. А чи боїтеся заразитися вдруге? Чи були такі думки у вас? Ну, дивіться, мені здається, що імунітету ще на якийсь час вистачить. І так, щоб боюся, ні, але навіщо? Ну, мені б не хотілося, не хотілося. Скажімо так. Ну, так, звичайно, навіщо. Правильно, я чудово вас розумію і бажаю вам здоров'я. Бережіть Дякую. Себе. І всього найкраще. Дякую вам. Дякую вам за те, що і сьогодні... І вам здоров'я, і бережіть себе. Дякую. Дуже дякую. Олена Кравець, акторка, була з нами сьогодні на прямому зв'язку, яка перехворіла разом зі всією родиною на COVID-19. І ми повертаємося до нашої гості. Я що можете сказати про це? Ось, дивіться, смак не повернувся досі. Скільки триває взагалі ось цей період, та, коли ти не відчуваєш смаку і не відчуваєш запахів? Навіть вже після того, як ти отримуєш другий тест, в якому написано «не виявлено». І які ще наслідки після того, так, окрім того, що ми... Чи взагалі ускладнення? Так? Тому що після ГРВІ можуть бути ускладнення на слух, так? Наприклад, погіршується слух, або там робота серцево-судинної системи. Що може бути після ковіду? Ускладнення при ковіді залежать від того, скажімо так, чи є в людини якісь супутні захворювання, якісь інші хронічні захворювання. Тому що якщо людина має іншу патологію, інші захворювання, такі як, наприклад, цукровий діабет або тяжкі серцево-судинні захворювання, на жаль, ускладнень може бути більше. Угу. Це можуть бути ускладнення із боку серцевої судинної системи досить тяжкі. Ну, вже не кажучи про те, що найчастішим і одним з найгрізніших ускладнень все-таки є розвиток пневмонії, яка розвивається при тяжких формах захворювання. При легких, на щастя, її немає. Тому це дійсно є ускладнення тільки щодо порушення смаку. Це поступово відновиться, просто по-різному відновлюється. В деяких людей відновлюється швидко, насправді це трапляється десь приблизно від 20 до 30% випадків інфекції у хворих на ковід. І дійсно це один з симптомів захворювання. Поступово відновлюється. У мене ще таке питання залишилося з моменту, як ми говорили про вакцинацію. Ось цей колективний імунітет, так, або глобальний імунітет. З вакциною зрозуміло. Знову ж таки, є така теорія, що для того, щоб утворився колективний імунітет проти COVID-19, має перехворіти на коронавірус до 70% населення планети. Це відповідає дійсності? Так, дійсно, колективний імунітет, коли захищено 70% населення, або коли прихворіло 70% населення, і таким чином, і після вакцинації приблизно такої кількості людей, і після того, як перехворіє приблизно така кількість людей, може сформуватися колективний імунітет. Це дійсно відповідає дійсності. Якщо десь 2/3 населення вже буде мати імунний захист, при цьому не буде такого поширення інфекції. Але все рівно частина ще може залишитись незахищеними, тому для них загроза певна може існувати на той час. А от я, наприклад, чув таку інформацію про те, що в одній з південноамериканських країн людина заразилася одразу двома штамами вірусу COVID-19. Тому що кажуть, що він мутує і в кожній країні він інший. Чи це може бути правдою, чи це відповідає дійсності те, що, наприклад, в Англії вірус виглядає по одному, в Україні він по іншому, і, наприклад, людина, яка вже має один COVID-19 в Україні, приїхавши до Англії, може заразитися ще іншим? Насправді вірус мутує, дійсно всі віруси мутують, але все-таки для нього не характерна виражена мутагенність. І, скажімо так, спочатку пандемії, коли це відслідковується кількість мутацій, яка з'являється в вірусу, лише незначна кількість мутацій з'явилася у вірусу, і ми не можемо говорити, що це повністю інші штами. Тобто можуть бути певні мутації, і вони можуть бути дійсно в одному регіоні більш поширені, в іншому регіоні вони можуть бути відсутні, але це не є інші штами вірусу. Все-таки штам вірусу один, і тому наразі все-таки вважається, що розробка вакцини
все-таки дасть ефект, тому що якби вірус, скажімо так, дуже швидко мутував і змінювався, це би значно ускладнило розробку вакцини. На сьогодні все-таки є сподівання, що вона буде працювати. І ми наразі не бачимо великої мутагенності вірусу, але дійсно є певні мутації, вони якби відслідковуються, і відомо, там десь... Скажімо так, в одному регіоні десь 4 мутації, в іншому регіоні трошки більше мутацій. Тобто певні відмінності можуть бути, але з іншого боку це не є абсолютно інші штами вірусу, як ми можемо говорити, наприклад, про грипі. Тобто вірус мутує, але ці мутації відносно незначні. У мене й досі залишаються декілька питань відкритими. От від початку пандемії, від початку оголошення про те, що це COVID-19, це страшний коронавірус і так далі, і тому подібне. Була інформація про те, що тварини не можуть заразитися на COVID-19. Декілька місяців тому з'явилася інформація про те, що виявили у двох, здається, у двох кошенят і потім вже в собаки. У тиграх в зоопарку в Нью-Йорку, так, в місце, де місце великого скупчення народу, там люди підходять, годують, або ні, не годують, але дивляться. Тобто, чи розповсюджується на тварин, чи ні? Цей якщо вірус? Тварин було виявлено, то розповсюджується. Що тоді робити із домашніми улюбленцями? Ну, в мене просто, цілий контактний зоопарк вдома. Кішка, я хочу розуміти, і два равлика, і дитина. І от що робити? Насправді для тварин все-таки немає такої вже величезної небезпеки, але в принципі дійсно вони можуть захворіти. Але, напевне, скажімо так, більше хвилює все-таки дитина, хоча діти теж хворіють в легкій безсимптомній формі. А знову ж таки чула, що в дітей просто шалена резистентність до цього вірусу здебільшого. Складно це назвати резистентністю. Діти можуть хворіти, але вони дійсно хворіють рідше. А вони частіше хворіють в легких і безсимптомних формах, тому ми можемо і, скажімо так, і не зафіксувати їх захворювання. Але дійсно, якщо подивитися, наприклад, європейські дані, то в базі даних серед всіх захворівших лише 5% – це питома вага дітей. І з іншого боку, дійсно, це переважно легкі форми. Але інколи трапляються дійсно і важкі випадки COVID-19 у дітей. Знову ж, це можуть бути індивідуальні особливості імунної системи, і можуть бути якісь супутні хронічні захворювання в дитячому віці, вони також трапляються. Ну, і тому для цих дітей може бути певна загроза, все-таки досить серйозна. Ну і далі ми говоритимемо про тих, хто найбільш знаходиться в небезпеці. Я не говорю про вразливі групи, так, людей пенсійного віку. Я говорю про лікарів, які постійно контактують із людьми, які інфіковані на COVID-19, з нами на прямому зв'язку. Зараз Михайло Данкович, він сімейний лікар, який також вже перехворів на коронавірус. Він знаходиться в Закарпатті. Пане Михайло, доброго ранку. Добрий ранок. Розкажіть, будь ласка, про те, як ви дізналися або як ви запідозрили, що інфікувалися на COVID-19? Ну, перш за все, це почалося тоді, коли я почав відчувати симптоми. Які у вас були симптоми? Сильна загальна слабкість, м'язовий біль, міалгія. І була величезна температура тіла – 39,5, 39,7. Я вирішив здати тест через те, що ця температура абсолютно не піддавалася збиванню. Тобто ні панадол, ні нурофен, ні навіть літична суміш мені температуру жодним чином не збивала. Тобто я міг собі колоти анальгін, дімедрол, папавірін і... Через годину з 39,5 у мене температура росте до 39,7. Тобто у мене була якась така безвихідна ситуація. Я вирішив, що це не банальна якась ОРВІ, це не банальний якийсь тонзиліт. Я вирішив здати тест, і тест показав, що у мене позитивний ковід. А який був перебіг у вашої хвороби після того, як ви зрозуміли, що ваш тест позитивний? Що було далі? Ви пішли на самоізоляцію? Чи приймали ви якісь ліки? Я був на самоізоляції, приймав всі ліки, були чисто симптоматичні. Тобто була біль в горлі, приймав препарати, які полегшують біль в горлі. Була температура, приймав жаропонижаючі. Був у мене гострий тонзиліт, приймав антибіотики, які йдуть для лікування гострого тонзиліту. Потім десь на 5-7 день у мене повністю пропав смак-запах.
Ага, оце те, що я хотіла запитати. Чи вам довелося пережити втрату смакових та відчуття запахів? Вже зараз повернулися ці відчуття? Так, да, звичайно. У мене хвороба проходила на початку квітня. Я перехворів на початку квітня. Ви не боїтеся повторно інфікуватися? Ні. А скажіть, будь ласка, ви лікар, так? То ви постійно контактуєте з людьми, які вже виявлено, що інфіковані, або можуть бути інфіковані, але ще про це не знають. В лікарській спільноті багато людей хворіє, лікарів саме? Ну, дивіться, я був на самоізоляції близько місяця. Я захворів на початку квітня, а вийшов на роботу 12 травня. Після того, як я вийшов на роботу, в мене особисто на амбулаторному лікуванні було близько 20 медичних працівників з підтвердженим ПЛР-тестом на COVID-19. Що ви порадите тим, хто не вірить в існування коронавірусу? Ну, бути більш обережними, якщо вони не вірять у коронавірус. Тобто тим людям, які не вірять в коронавірус, я би порадив, щоб вони були більш обережні. Тому що все приходить після того, як людина це переживе. Вони не вірять, не вірять, але якщо це буде стосуватися їх, вони все ж таки побачать, що ця хвороба існує, і це більш важке захворювання, ніж грип, і більш важке захворювання, чим будь-яка респіраторна інфекція. Ну і ваша професійна порада, коли все ж таки буде винайдено вакцину від коронавірусу, ви радите вакцинуватися? Так, звичайно. Дуже вам дякуємо за те, що приєдналися до нас і поділилися своїм досвідом цього ранку. Нашим глядачам нагадаємо, з нами на прямому зв'язку із Закарпаття був Михайло Донкович, сімейний лікар, який перехворів на коронавірус. Ми далі спілкуємося з пані Аллою. Дуже швидко хотілося б запитати вас. Ми чули про те, що дуже серйозно перебігав цей коронавірус, цей ковід у сімейного лікаря з Закарпаття, не збивалася температура. Як можна, чи є якісь поради, дуже швиденько, щоб укріпити імунітет, щоб перебіг цієї хвороби відбувався якнайлегше? Швидко укріпити імунітет неможливо. А імунітет у кожної людини працює постійно, він працює нормально, якщо немає якихось дуже серйозних порушень, скажімо так, вроджених або набутих, там якась може бути імуносупресивна терапія. В такому випадку дійсно можуть більш складні бути форми. Тому неможливо, скажімо так, якось дуже швидко вплинути на це, але просто треба думати, щоб його не порушувати, щоб не впливати негативно на імунну систему власну. І в мене ще одне дуже-дуже швиденьке питання. Прошу. Про маски, тому що я завжди сперечаюся з людьми про маски, особливо з таксистами, які відмовляються... І пронаболіли. Так, які відмовляються вдягати маски, і вони кажуть, та можете зняти маску, це все одно нічого не дає. Я кажу, я якби в першу чергу вдягаю цю маску для вас, бо я не знаю, я не роблю цей тест щодня, і я не знаю, який в мене є, який статус в мене COVID-19. І я в першу чергу одягаю для вас і кажу, що ви просіть теж ваших пасажирів, аби вони одягали маску, щоб не заразити вас. Ну і вони мені завжди кажуть, це нічого не дає. Що ви скажете? Дійсно, є люди, які не вірять. Насправді, це дійсно все-таки захист. Ми дійсно не знаємо, чи ми хворі, чи ні. Ми можемо переносити безсимптомну форму, і ми можемо також поширювати вірус. Хоча при цьому все-таки немає такого вже дуже серйозного поширення вірусу, але тим не менш, при близькому контакті, а все-таки в таксі це більш-менш все-таки близький контакт. Так, тому що там немає 2 метри. Ми можемо поширювати інфекцію. Дехто вважає, що вони компенсують ось цю маленьку відстань між пасажирами і водієм тим, що вікна відкриті. Ну, певною мірою це зараз відкриті вікна, а скоро буде час, коли ці вікна будуть закриті, і це все рівно закритий і дуже близький простір, і це може бути небезпечно. Дійсно, більшість таксистів не вдягають маски, хоча є такі, які все-таки більш-менш серйозно відносяться до цього питання. Ми от сьогодні їхали зранку, то водій був у масці. Вчора я їхала також в таксі, то мені довелося попросити, до речі, водія, аби він вдягнув маску.
Дуже вам дякуємо. Зрозуміло. Це про це можна говорити безкінечно. Завжди є якісь нова інформація, і ми будемо ще, звичайно, до вас звертатися за порадами. І бажаємо вам, щоб ви теж себе берегли. Дякую. Тому що ви дякуємо, що прийшли теж на передовій. Дякуємо. Так, да.